Сьогодні я вас вітаю з Всесвітнім днем голосу. І наша мова сьогодні піде про голос, але не просто голос, а про співочий голос. У кожної людини свій неповторний голос. Одні ж говорять низьким голосом, другі високим голосом, але ні тембр, ні окраска голосу не повторюються. Перед тим, як почати співати, ми повинні, як і кожен музичний інструмент, настроїти, тобто підготувати для співу свій голос. Для цього існують безліч справ на різні види підготовки. Сьогодні ми почнемо з вами з вправ для тих, хто тільки починає опановувати свій голос. Починаємо наші вправи з розминки дихання. Поставте перед собою ручки. Наша вправа називається долоньки. Представте, що ви екстрасенс. Зараз ми будемо складувати долоньки, при цьому шмигати носиком 4 рази. Потім відпустіть долоньки і видихніть. Відпочиньте. Слідкуйте за тим, щоб плечі ваші не підіймалися. Починаємо разом. Будь ласочка. Видихаємо ротиком. Ще раз. Слідкуємо за плечима. Готові ще раз. Дякую. Наступна вправа називається вушка. Лівим вушком наклоняємо і торкнемося до лівого плеча. Право до правого, але при цьому плечі не підіймаємо. Знаєте, як маленькій дитині кажуть, коли вона зробила шкоду? Ай-яй-яй. Отак і ми з вами будемо зараз робити ай-яй-яй, але при цьому шмигати носиком і видихати після 4-го разу. Почали. Відпочили. Ще раз. Слідкуйте, щоб ваші плечі не підіймалися. І вдих іде в животик. Будь ласочка. І ще один раз. Дякую. Наступна вправа називається кішка. Кішка. Поставте лапочки перед собою. Спружиніть до колінця. Отак, як я, бачите? Спружиніть до колінця. А тепер повертаємо тулуб і вдихуємо в животик. Відпочили. Другу сторону. Слідкуйте, щоб плечі не підіймалися. І вдих, щоб тільки в животик. Готові? І в другу сторону. Дякую. Наступна вправа називається обійми плечі. Зверху одна ручка, знизу друга. І при цьому будемо обнімати себе і вдихувати носиком. Відпочили. Видихнули ротиком тільки. Носик готовий. Видихнули ротиком. Повторюємо. Ваші руки не перехрещуються. Дякую. Наступні вправи речові. На розминку ротика, на розширення діапазону голосу. Перша вправа називається коник. Коник у нас клацає язичком. Зразу ми улыбаємося з вами. Потім трубочкою губи
не забуваємо робити вдих. Ті вправи, які ми з вами тільки що робили. Вдихнули носиком, затримали дихання і коник. По 4 рази. Зрозуміли? Починаємо. Дякую. Наступна вправа у нас називається сова. У лісі живе сім'я. Мама сова і маленьке совеня. Нічу мама наша влітає на полювання. Вона здає такі звуки. У-у-у-у-у. Будь ласка, встали рівненько, вдихнули носиком і вдихнули носиком животик. Подивіться, як поклала ручку на животик, бо мама, сова, співає так. У-у-у-у-у. Низько-низько. Починаємо робити вправо. Вдихнули носиком, затримали дихання. Готові? У-у-у-у-у. Добре. Не підіймайте плечі, будь ласка, при диханні. Дишіть в животик. Внимание. У-у-у-у-у. І ще один разочок, будь ласка. Вдих. У-у-у-у-у. А в цей час у лісі, в дуплі, залишилось маленьке совеня. Воно плаче, чекає на маму. Як воно плаче? Готові? Вдихнули носиком. Затримали дихання. Ще раз, будь ласка, вдихнули, затримали дихання. Животик працює, не піднімаються плечі. Мама йому відповідає: не плаче, скоро буду. У-у-у-у-у. Я тебе чекаю, каже совеня. І так повторюйте декілька разів. Дякую. Наступна вправа наша називається чайка. Тут ми вже на морі з вами. Білокрилі чайки літають над морем і кричать. Ха-ха-ха! При цьому розмахують крильцями, як може тонкіше. Вище-вище підіймаємо до гори голос. Не забуваємо вдихнути, затримати дихання і починати співати як чайка. Чайка побачила рибку. Повторюю ще раз. Не забуваємо вдихати. Вдихати, затримувати дихання. І вправо починаємо. Полетіли з вами на море. Вдихнули. Дякую, повторюйте декілька разів. А наступна вправа називається страшна казка. Ми з вами в темному лісі. Нема світла. І чуємо, десь за кущів. Страшно? Не бійтеся, це тільки вправо. І так, починаємо спочатку. Вдихнули, затримали дихання і починаємо з самого початку штробас. Знаходимо саму нижню ноту у себе. Зрозуміло? Починаємо. Не бійтеся, скажіть всім. Ми тільки вправо робимо. Хай ваші дома ніхто не хвилюється. Спочатку починаємо. Вдихаємо носиком. Затримуємо дихання. При цьому не забувайте, ми з вами цю вправу робимо на різні голосні. Розумієте? Починаємо спочатку. Вдихуємо.
написані як маленькі пісеньки, їх можна співати ще й кожен день для хорошого настрою. Перша вправа у нас називається «Два котики». Два коти, муркоти, муркоти, туди там, тарарам, тарарам. Два коти, муркоти, муркоти, повтори. А тепер повторюйте самі. Два коти, муркоти, туди там, тарарам. Два коти, муркоти, повтори. Два коти, муркоти, туди там, тарарам. Два коти, муркоти, повтори. Два коти, муркоти, туди там, тарарам. Два коти, муркоти, повтори. Повторюйте за мною. Два коти, муркоти, туди там, тарарам. Два коти, муркоти, повтори. І ще. Два коти, муркоти, туди там, тарарам, тарарам. Два коти, муркоти, повтори. Якщо перша розпівка вона йшла догори, голос вилив догори, то наступна розпівка у нас буде називатися «Киця зажурилася», і розпів буде йти зверху вниз, з верхньої нотки до нижньої. Готові? Киця зажурилася, з вечора не милася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Киця зажурилася, з вечора не милася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. І внижче. Киця зажурилася, з вечора не милася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ще нижче. Киця зажурилася, з вечора не милася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Пускаємо голос. Киця зажурилася, з вечора не милася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Киця зажурилася, з вечора не милася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Голос тихіше робимо. Киця зажурилася, з вечора не милася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ще нижче. Киця зажурилася, з вечора не милася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ще нижче. Киця зажурилася, з вечора не милася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Дякую. Наступна вправа називається кап-кап. Що таке кап-кап? Дощик, так? І якщо ми голос вели на предыдущій вправі вниз, то зараз будемо 5 його піднімати догори. Всі готові? Прослухайте, а потім продовжуйте зі мною. Кап-кап у вікно, дощик, дощик, кап-кап, вже води повен горщик. Кап-кап у вікно, дощик, дощик, кап-кап, вже води повен горщик. Кап-кап у вікно, дощик, дощик, кап-кап,
крокодили. І голос ми з вами будемо вести як знизу до верху. Така пісенька весела. А ви з пісні ці співайте кожен день для настрою. Готові? Веселі крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти і чекали на молоді. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали на болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Ще вище. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. І ще можемо вище. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Дякую. Скажіть, будь ласка, що нам для щастя треба? Нам для щастя треба сонечка у небі, піснею заспівати соль, фа, мі, ре, до. Так і називається наступна вправа «Нам для щастя треба». Не забувайте вдихувати носиком, не піднімати плечі, вдихувати у животик і веселіше. Будь ласочка, готові? Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль, фа, мі, ре, до. Веселіше, будь ласочка. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль, фа, мі, ре, до. Сонечко голос тягнемо. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль, фа, мі, ре, до. Ще вище. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль, фа, мі, ре, до. Молодці! Ви всі великі молодці, і ви будете співати. Але на цьому все. До побачення. Я бажаю вам дзвінкого, легкого, польотного голосу. До зустрічі!